Парі матч. Грають вони, перемагаєш ти. Всім привіт! Черговий тиждень Суперліги Парі-матч ознаменувався квінтесенцією емоцій та видовища. Відкриває топ-10 Суперліги момент зі стику Дніпра та Київбаскету, виконаний бігменами киян. Павло віддає, а Владислав Перенюк завершує атакою згори. Ілля Сидоров привчає вболівальників з Кам'янського до результативних атак на останній секунді володіння. Цього разу тривочковий у грі проти черкеських мав дає плацдарм для стартового ривка Прометея. Андрій Грицак та його Запоріжжя у вогні. Форвард героїв минулого тижня крутим прихованим пасом у швидкому відриві не залишає шансів обороні Миколаєва. Топ-тиждень для Ігоря Чумакова. Перемога Соколів над лідером чемпіонату, місце у символічній збірні туру і ось цей постер-данк у його активі. Ісуф Санон реалізує шалений базер у грі лідерів сезону. Емоційна крапка третього періоду і, як наслідок, крок до перемоги Дніпра над Київбаскетом. Машина хайлайтів «Діджей Стефенс» у вільному польоті над власною трисекундною зоною. Вбивчий «Томагап» на п'ятому місці рейтингу. Роман Козлов та Ківон Девенпорт на четвертому місці. Козлов виконує перехоплення та організовує алей-уп для американського форварда, який сьогодні по повній випробував на міцність черкеські кільця. Відкриває трійку Рашад Вон та його агресивний прохід з не менш ефектним завершенням. І знову Кам'янське. Камерон Янг з черкеських мав коршуном накриває швидкий відрив Олександра Бєлікова. І на вершині хіт-параду MVP минулого тижня – Гейб Дево. Обіграш один в один, скидка на партнера і слем-данк від Брайса закривають топ-10 тижня у Суперлізі Парі-матч.